великою приємністю запрошую до доповіді Уляну Ігорівну Мельник, лікування резистентних рефрактерних форм мієломної хвороби. Регламент 20 хвилин. Дякую. Мене доброго дня ще раз. Кажу чоловікові, а він в мене судинний хірург, він інтелектуал. Кажу: Саня, поправ мені, будь ласка, слайди. А він каже, подивився, каже: Боже, як ви в тому розбираєтеся? Кажете, ще моїх колег слайди не бачив. Просто шикарні доповіді були переді мною. Я в захваті і хочу вам, шановні колеги, висловити свою повагу всім. Повагу, любов, захват. Що ми такі, які ми є, ми окрема абсолютно закрита когорта, нас важко зрозуміти, але ми сильні, ми можемо, боремося і поборемо. Тепер перейду до своєї презентації, вона у мене також специфічна, рефрактерна рецидивна мієломна хвороба, але 4-річний досвід застосування помалідоміду, і я вже так за останні роки, враховуючи, що ми ним користувалися дуже широко, бо мали можливість, у мене таке враження, що я вже зрослася з цим словом помалідомід душою просто, тому я специфічно побудувала свою доповідь, враховуючи попередні, і які питання ми піднімали, між собою обговорювали і так якісь висновки вже зробила на фоні цього тривалого застосування препарату. Лікування мієломної хвороби – складний процес. Як кажуть, це не спринт, а марафон. Кожний наступний рецидив піддається лікуванню все гірше, періоди ремісії скорочуються, дуже багато зусиль прикладається для того, щоб покращувати виживаність пацієнтів, покращити тривалість, подовжити тривалість, якість життя, появляються нові препарати постійно. І з 90-го року по теперішній час виживаність пацієнтів зросла більш ніж на 60%. У мене така, я зараз поки сиділа, згадала своя історія цього покращення. У 2003 році, коли я прийшла на роботу, був талідомід з дексаметазоном. Пізніше, в 16-му році, пам'ятаю, Наталя Любомирівна конференцію РЕМЧі проводила, і то був бендамустін, якийсь такий ноу-хау. От потім помалідомід. І зараз ми говоримо уже останній рік, і навіть враховуючи, що в нас зараз така ситуація і війна, і ми вже зараз обговорюємо байці, ми обговорюємо картицел-терапію, і це не є для нас якимось там космосом чи чимось недосяжним, тобто воно так, як ми зараз трошки постараємося на відстані витягнутої руки, тому це дуже прогресивно насправді, і дуже круто, що в нас є такі можливості, тому ми вчимося, прогресуємо, щоб найкраще допомогти нашим пацієнтам. Про це ми вже обговорювали, що з кожним наступним рецидивом мієломи втрачається до 50% відповіді на лікування. Механізми резистентності до мієломної хвороби дуже складні, направду, тому так важко підібрати адекватну терапію, і вона пов'язана із набутою стійкістю до ліків і субклональною гетерогенністю мієломної хвороби. Я думаю, що Лесь Миронович розкаже це в подробному, бо він дуже любить механізми дії розказувати, я не буду в це вникати. Це огляд, остання десь недавно стаття, які механізми виникнення резистентності до ліків і шляхи виходу з резистентності, і насправді вони стосуються і фагоцитозу, і апоптозу, і медіації, і крослінкін, і мікроуточнення. Тобто зараз учені світу працюють над вивченням механізму виникнення резистентності, і для кожної підгрупи препаратів, от у нас є групи моноклональні антитіла, іміди, які способи подолання резистентності до ліків через природу самої пухлини і мікрооточення. Цитогенетичні механізми обов'язково, вже ми говорили, цитогенетика – це must-have при мієломній хворобі, оскільки цитогенетичний аналіз може допомогти стратифікувати прогноз, але все одно залишається питання лікарської резистентності, і воно не тільки пов'язане із
клональної еволюції, ну, клональної проліферації, але також із мікрооточенням. Ця табличка складна, я теж так її не розумію, не зовсім як мій чоловік, але вона красива, і от вона показує принципи проліферації міеломного клону, які приводять до змін високого цитогенетичного ризику, які, звісно, погіршує прогноз і погіршує відповідь пацієнта на лікування. Одним із важливих факторів, які нам дозволяють зараз на даний момент оцінити прогноз для пацієнта, це оцінка мінімальної залишкової хвороби. На даний момент відбуваються зміни у визначенні стратегії відповіді на лікування, оскільки ми завжди повну відповідь визначаємо зараз, як відсутність моноклонального компонента при імунофіксації та відсоток моноклональних плазматичних клітин. Але зараз для того, щоб прогнозувати рецидив у пацієнтів після першої лінії, мабуть, варто оцінювати мінімальну залишкову хворобу, яка може бути сурогатом виживаності без прогресії та загальної виживаності. І вже колеги на останній, я не знаю, нараді, їх говорять, от вже в нас буде NGS, нас буде NGS, тобто будуть доступні методи генетичного секвенування, і, мабуть, нам вже треба в цьому напрямку починати рухатися. МРД можуть також виявляти субклони, які набувають вищої генетичної нестабільності і можуть викликати стійкість до терапії. А стійка негативна МРД може бути необхідною умовою довгострокової ремісії. Важливий пункт для нас – це підтримуюча терапія мієломної хвороби. Основні зараз питання, я зараз при такий короткий огляд, бо Борис Миколаївич вже сказав про мієломну підтримуючу терапію, але, незважаючи на велику кількість клінічних досліджень, залишаються питання, які ж продовжують вивчатися. Яка оптимальна тривалість підтримуючої терапії? Чи достатньо одного препарату, чи слід використовувати комплексну терапію? Чи можуть підходи, адаптовані до відповіді, керувати підтримуючи терапію, і чи то генетичний ризик може випливати на вибір підтримуючої терапії. Це клінічні дослідження, в яких вивчалися застосування різних препаратів для підтримуючої терапії, тобто ці препарати вже показані в якості підтримуючої терапії для пацієнтів з мієломною хворобою. Але в нас є пацієнти, які рефрактерні і до бортезоміба, і до леналідоміда, і ми не можемо застосовувати інші способи підтримуючої терапії через і дороговартісність, в тому числі, і там низьку доступність, а помалідомід в нас є. І нам оце дослідження, фаза 2, дослідження комбінації помалідоміду з дексаметазоном як підтримуючої терапії після першого рецидиву лікування помалідомід ендоксан дексаметазон із наступною трансплантацією і стовбурових клітин у пацієнтів із множинною мієломою. Це ж дослідження включали і пацієнти без автологічної трансплантації. Було взято в дослідження 75 пацієнтів, які отримали помалідомід ендоксан дексаметазон. Зважливо, небажані явища, які спостерігалися у пацієнта, були в основному пов'язані із гематологічною токсичністю, нейтропенія, лімфопенія, анемія, тромбоцитопенія, грейд 3-4, інфекції 13% пацієнтів і незначні шлунково-кишкові розлади, втома, шкірні розлади, м'язові спазми, безсоння, розлади очей. Периферична нейропатія в 2 пацієнтів не сильно виражена. І результатами цього дослідження було доведено, що можливо тривале, а ми колись думали, як той помалідомід в підтримуючій терапії, на конференції радилися, як хто застосовує. Тривале застосування помалідоміду може бути розглянуто у якості підтримуючої терапії у випадку резистентності до леналідоміду або бортезомібу. 30% пацієнтів
зупинили прийом помалідоміду через САЕ АЄ, але вони були пов'язані з гематологічною токсичністю в основному. І це може керуватися зменшенням дози помалідоміду або зменшенням терміну прийому помалідоміду. Комбінація безпечна, можливо, добре переноситься, наявний досвід підтверджує необхідність подальшого дослідження і, можливо, в комбінації з моноклональними антитілами. Тут ці самі небажані явища 3-4 класу, я взяла десь дослідження оптимізм, але вони також в основному обумовлені гематологічною токсичністю і небажаних явищ грей 3-4 насправді не так багато. Рекомендації NCCN з застосуванням помалідоміду при рефрактерній рецидивній формі міеломної хвороби ми знаємо в комбінації з бортезомібом або з дексаметазоном завжди залишається актуальним. Ми комбінували зараз на даний момент з даратумумабом і бортезомібом для пацієнтів резистентних. Тобто, в принципі, він залишає свою актуальність. Статистичні показники в нас в основному в рік біля 70 пацієнтів з мієломною хворобою поступає. Схеми, які ми застосовуємо у відділенні до початку прийому помалідоміду, зараз стандартні, як всюди, найбільше, найчастіша схема – це VRD і друга по частоті – VCD. Ревлімід, дексаметазон, ліпосомальний доксорубіцин, бендамустин зараз значно менше, тому що ми все-таки сподіваємося пацієнтів на автотрансплантацію. Кількість пацієнтів, які отримували помалідомід в N-лінії, найбільше пацієнтів, максимальна кількість ліній терапії – це 5, в 6-й лінії терапії. Бо ті вже, які отримували далі, на жаль, ми вже не змогли їх врятувати. Тривалість прийому пацієнтами відділення. Тут також добавилася графа 25-36 місяців, двоє пацієнтів, наші ветерани, я так коротко потім їх клінічні випадки розкажу для досвіду. Тобто ці пацієнти, які найтриваліше в нас отримують помалідомід. Які комбінації ми робимо з замість талідоміда DP-PACE ми додавали для резистентних пацієнтів, комбінація з даратумумабом, один раз з карфілзумібом, також нам черкаси з нами поділилися, з бортезомібом помалідомід дексаметазон найчастіше, в комбінації з індоксаном дексаметазоном, і помалідомід дексаметазон. Повна відповідь на лікування, тут не зовсім об'єктивно, тому що лінії терапії просто після курсу помалідоміда в різних комбінаціях, але повна відповідь спостерігалася в 32 пацієнтів, дуже добра часткова відповідь 46, часткова відповідь 31, мінімальна відповідь 22, стабілізація захворювання 16 пацієнтів, прогресія захворювання 11. Зараз, на даний момент, я подивилась табличку перед виїздом, у нас є 71 пацієнт в реєстрі налідомід і 64 пацієнти на памолідомід. Хоча в цьому огляді пацієнти отримували памолідомід 147 пацієнтів. Найчастіші побічні реакції, в принципі, скорельовані з тими, які більш-менш скорельовані, і з тими, які отримували в результаті клінічних досліджень якихось особливих таких небажаних явищ, які так, щоб нас вразили, я навіть не можу сказати. Тобто, в принципі, стандартна гематологічна токсичність, з якою ми прекрасно усі вміємо справлятися. Тепер клінічний випадок – це наша пацієнтка, я кажу, з піонерок-ветеранок, 47-го року народження, мієломна хвороба, друга стадія, 16-го року лікувалася, до 19-го терапії не отримувала, ми лікували її по програмі VCD.
Пізніше отримувала лікування бендамустін лінолідоміз з дексаметазоном і отримала підтримуючу терапію лінолідомідом до прогресії. З 2.03.21 з березня розпочала прийом помалідоміду з низькими дозами дексаметазону, і вона отримувала це лікування протягом 14 місяців. В червні 22-го року Дара МПВ, часткова відповідь на лікування, потім ми не змогли продовжувати даратумумаб, і повернулись до лікування бортезомів помалідомід дексаметазон, 8 курсів, і зараз з серпня вона отримує Дара помалідомід дексаметазон, зараз продовжує лікування, будемо оцінювати відповіді на лікування, але клінічно вона гарна. І другий клінічний випадок, це теж піонерка наша, помалідоміду, множинна мієлома друга стадія. Там були супутні діагнози, як та чоловік каже, я поприбираю. Я кажу, ні, це специфічна така, це важливо, мабуть, було, бо тому що така пацієнтка експресивна. От нам насправді важко її лікувати, але ми стараємося. Вона також отримувала в 2019-2020 році VCD, бортезоміб Алкеран з преднізолоном 2 курси, потім ковід, вона відмовилася категорично від Алкерану, дали їй ревліміт, бортезоміб, дексаметазон, 3 курси отримала, прогресія захворювання. Пізніше, коли 1 квітня 2021 року вона розпочала прийом помалідомідом. Отримала 3 курси, потім ми в серпні 2021 році вирішили її трошки одосконалити, додали ендоксан, на деякий період був перерва, вона була зовсім не тривала. З 16.11.2021 року ми вже її скомбінували з бортезомібом, той помалідомід, вона отримала 8 курсів. Пізніше підтримуюча терапія помалідомідом з вересня 2022 року по травень 2023 року. І прогресія захворювання в неї була в травні 2023. Ми з підтримуючої терапії, враховуючи, що це такий період у нас був скромний, дали їй помалідоміт з ендоксаном дексаметазоном. І в 26.09 ми почали її лікувати, теж дара помалідоміт декса, і думаємо додати помалідоміт, вона зараз бортезоміб. У нас вже з'явився, вона отримала 2 курси, також інфекційні ускладнення є, ми купуємо, але вона також має дуже гарний клінічний ефект, парапротеїн ми провірили зараз, вона все мріє, щоб було ноль, всі ми консультуються, я думаю, що київські гематологи знають, і російські, і прибалтійські, і польські про неї. Поки що парапротеїну нуль ми так ще ні разу і не досягнули, але дуже стараємося, клінічно вона, направду, гарна. І третій клінічний випадок – молодий хлопець, ми десь бачили, я його представляла, і я потім скажу, чого я його знов витягла на свій Божий, на світ Божий. 37 років, мієлома, первинно-рефрактерна, перша стадія за ІСС була з патологічним компресійним переломом тіла 12-го хребця, тобто, в принципі, нічого не передвіщало біди. Перша стадія, отримав 8 курсів VCD, провели йому автотрансплантацію в Київському центрі та трансплантацію кісткового мозку. Ми зробили підтримуючу терапію ВІДІ, і в нього в квітні 2020 року прогресія, скомбінували бендамустін, ревліміз, дексаметазон. І в 2020 році в нього знов прогресія, але от підшкірні плазмоцитомні утворення було підтверджено гістологічно, імуногістохімічно. Провели йому тоді 3 цикли ВІТІДІ ПЕЙС, отримано часткову відповідь, повторна автотрансплантація стовбурових клітин, прогресія 3.21, проводили йому помалідомід декса, помалідомід з клацидом, з дексаметазоном, дара помалідомід декса, 5 курсів, була часткова відповідь на лікування, потім ми зробили просто 2 пейса, треба було щось робити, бо хлопець молодий, і тоді ми давали йому карфілзомів з помалідомідом, це якраз цей пацієнт, але, на жаль, отакий ми мали результат, і я на якомусь із, напевно, що в Ірини Анатоліївни, з якогось мастер-класу, і мені Оксана Андріївна Кричок каже,
А провіряли ви цьому хлопцю цитогенетику? І я так подумала, що, мабуть, не провіряли на старті. Тобто пацієнт з першою стадією міеломної хвороби так швидко спрогресував із такими наслідками важкими. Тому я взяла цей клінічний випадок для того, щоб показати, наскільки важливо оцінювати, особливо молодих пацієнтів, прогноз, ну, цитогенетику до старту, прогноз визначати і більш агресивно лікувати, витрачати ресурси, бо пізніше неможливо справитись з захворюванням, навіть якщо нам доступні більш прогресивні методи будуть, все одно це, направду, дуже складно. А висновки з моєї доповіді наступні, що застосування помалідоміду у нас продемонструвало гарний результат у пацієнтів з резистентністю до інших імуномодуляторів, до леналідоміду. Трьох і більше компонентні схеми, так є квадриплетні, триплетні схеми, мають вищу ефективність. Це не висновки, а просто це факт, який ми мусимо враховувати і не думати, що зараз ми виростимо токсичність, якусь наростимо токсичність тим ендоксаном, припустимо, або бортезумібом полінейропатії. Все-таки комбінація препаратів, звісно, при міломній хворобі є більш ефективною. Незважаючи на складність клінічної ситуації, тривалий анамнез захворювання має високий профіль ефективності та безпеки. Ну, от то також хочу наголосити, пацієнтки мої приймають препарати, оці дві жіночки, вони приймають препарат вже, ну, з перервами незначними більше 3 років. І, в принципі, зберігається ефект, ми з чимось там перемішуємо, комбінуємо, і воно працює, люди живуть. Але це, мабуть, пацієнтки з групи низького ризику або проміжного ризику. На жаль, ми також не оцінювали. От, але можна це, ну, припустити. Використання імуномодуляторів третього покоління дозволяє подолати резистентність до інших режимів лікування, ну, застосуванням бортезумібу і ленолідоміду, і покращити якість і збільшити тривалість життя пацієнтів з міеломною хворобою. Може призначатися тривало помалідомід в якості як індукційних і консолідуючих курсів, так і у вигляді підтримуючої терапії пацієнтам з групи низького або проміжного, ну, низького цитогенетичного ризику. Дякую за увагу. Каже, моя мама, подол такий гарний, я як в Франківську по ньому ходжу. Тому я так вирішила з вітання з Києва колегам. Дуже гостинна конференція. Дякую. І ще хотіла, ми вчора сказали, раз уже, я ще таймінг, ні? Чуже. Все, в кулуарах. Дякую. Незважаючи, Уляна Ігорівна, що ви з Івано-Франківська, таймінг важливіший. Дуже дякую, дуже цінним те, я підтримую і Оксану Андріївну Карнабиду, і вас, ви про це говорили раніше, що нам важливо в своїх доповідях ділитися досвідом, клінічними випадками. Кожний з них, ми маємо унікальні клінічні випадки, тому що ми лікуємо тим, чим вміємо, тим, що маємо, вірніше, те, що маємо. І пацієнти наші живуть, і ми маємо якісь результати, негативні, позитивні, я думаю, що важливо нам це обов'язково ділитися. З великою шаною і приємністю запрошую до доповіді Леся Мироновича Лукавецького «Тенденції та перспективи в лікуванні множинної міеломи, підсумки, прогнози». Але дуже прошу 20 хвилин. Добрий день ще раз всім учасникам, всім, хто зміг прийти сьогодні. Дуже дякую, дуже ціню кожного участь. І попробую коротенько, з огляду на те, що час ми трошечки попрацювали зранку. Буду ті слайди, які всі відомі, буду швиденько пропускати. Множинні міломи, всі знають, КРАБ обов'язково треба враховувати. Я так трошки екстраполював, є дослідження, аналіз виживання в Штатах 2014 року, я трошки екстраполював і додав ще останній рядок, приблизно так виглядає загальне виживання хворих на множинну міелому в США після діагностування самої множинної міеломи. Механізми та окремі лікарські засоби. Що ми робимо? Ви бачите внизу ядро і ядро клітини, і там сконцентровані наші цитостатичні препарати, циклофосфамін, доксоробіцин, сисплатин, а ми рухаємося від ядра по цитоплазмі, піднімаємося вверх. Тут наші імуномодулятори, і даратумумаб,
інші препарати. Тобто ми перестаємо вбивати клітину, а починаємо блокувати клітинні шляхи. Як змінилося за 50 років? Тобто 50 років пройшло з часу застосування високодозового мелфолану. От внизу ви бачите 83-й рік, а зараз ми пройшли той весь етап по рокам, нові молекули, нові з'єднання, CAR-T-терапія, біспецифічні антитіла і мелфофлен. Ну, коротенько, чому він виділений, мелфофлен, жовтим кольором? Тому що в 2021 році, в році FDA за прискореною процедурою зареєструвало цей препарат на ринку Штатів. Це потужний такий конюгат мелфолану, 50 раз ефективніше мелфолана, і були дуже великі надії, але в зв'язку з невисокою виживаністю безпрогресійною і в зв'язку з підвищеною токсичністю його зняли з подальшого дослідження, і доля його досі невідома. Але цікаво, що є препарати, які є, ну, явним неуспіхом на цьому шляху, і ми маємо пам'ятати обов'язково про те, що такі препарати є. Реальна історія, як виглядає, після діагностики, чи кандидат, чи не кандидат, пацієнт проходять індукція, консолідація, підтримка, але все одно колись наступає перший рецидив, колись наступає другий рецидив, третій, як говорила Уляна Ігорівна, і закінчується це все рефрактерністю захворювання. Це реальна історія і, в принципі, воно так і є. Чому важливо використовувати найкращу доступну терапію в кожній лінії. Тобто, чим раніше ми почнемо ефективно лікувати, тим менше ми втратимо пацієнтів. Від 15 до 35% пацієнтів втрачається за рахунок вибування, при прогресії, токсичності та смерті. Тому це важливо пам'ятати, важливо використовувати. Фактори пацієнта та хвороби, які впливають на вибір терапії. Стан пацієнтів, розвиток хвороби, оцінка ризику, попереднє лікування, стиль життя, і я додав ще наші два, характерні для України, це фінансовий аспект і доступність ліків. Як оцінити терапію? Вже говорили трошки сьогодні, що з 2006 року якість проведеної терапії – це була посилена повна відповідь або стійка. Зараз цей момент трошки лишається позаду і виходить на першу шпальту – мінімальна залишкова хвороба. Чому? Тому що це є більш точний метод, інструмент для оцінки гарного проведеного лікування. Є у нас появились нові апарати, такі як Next Generation Flow Cytometry, ми можемо використовувати, і Next Generation Sequencing Analysis, що дає нам можливість виявити мінімальну кількість хвороби в організмі. Методики оцінки не так все просто, насправді ще треба підключати ПЕТ, тому що якщо була кісткова хвороба при множині мілом, її треба також оцінювати і моніторувати. Коротко, що таке мінімальна залишкова хвороба? На момент діагнозу клітин може бути дуже багато. 10-12, 10-15, то в залежності від пухлинної маси. Наша задача – зменшити кількість клітин. Ноль внизу – це повне вилікування. І досягнення MRD-мінус. Вважається MRD-мінус, коли 10-4. Тобто серед 10 тисяч клітин плазматичних є одна паршива вівця, одна клітина множинної мієломи. Чим той показник менше, тобто логарифмічні якби логи, 10-6, 10-8, тобто чим менше тих клітин, тим глибше і класніше наша робота. Ну, дослідження IKEA, тобто чим, тут такий демонстративний слайд, чим у пацієнтів частіше зустрічається негативна МЗХ, тим краще виживаність. Негативна 10-5, ви бачите, розходяться графіки, і 10 МРД негативна, 10-5 краще, чим МРД позитивна. Але важливим є, однак, не просто досягнення мінімальної залишкової хвороби, а її утримання. От зліва на графіку МЗХ негативна більше 12 місяців, нижче МЗХ негативна менше 12 місяців, і найнижчий крива – це МЗХ позитивна.
Рекомендації показано, не буду зупинятися, це для кандидатів на трансплантацію. І червоним позначено ті препарати і схеми, які ми можемо використати в повному обсязі в Україні. Це не для кандидатів. Із рекомендованих схем, ну, ми бачили з попередніх виступів, найдоступнішою в Україні є бортезомів, пленолінамід, дексаметазон. Підтримуюча терапія як довго? Вже зупинялись на підтримуючій терапії, дійсно є якісна відповідь на проведення підтримуючої терапії. Зрозуміло, що вона потрібна, але ми будемо все одно потребувати деескалації терапії. Тобто бажано її або відмінити, або змінімізувати. Чому? Тому що маємо імуносупресію, ми маємо токсичність і маємо, все-таки не забуваємо, повторинні пухлини. Чи можемо зупинити підтримування і лікування? От дослідження MRD2 STOP, про що було? Дуже цікаво, inclusion критерія, повна відповідь 2 роки після MRD негативна, ПЕТ негативна і 1 рік підтримки. Ви бачите, що тут йде постійне моніторування MRD. І по рівню досягнення мінімальної залишкової хвороби далі проводиться оцінка. Може, зупинку треба робити не при 10-5, а при 10-7, або і 8, або і 9. Так, можливо, але насправді техніка ще не так достатньо розвинута, нема багато досліджень і є багато недоведених фактів. Мастер дослідження, друга фаза вже є, і тут квадроплет іде, 4 препарати застосовуються. Реальне МРД негативне, вільне від лікування спостереження та постійна МРД оцінка. Ми не впевнені, що робити, якщо не вдалося досягнути мінімальної залишкової хвороби, але точно знаємо, якщо хворий, знаємо, що робити, якщо втратив цю мінімальну залишкову хворобу. На жаль, не кожен пацієнт може отримувати і толерувати інтенсивну терапію. І тому майбутнє можливо за таргетною терапією. З таргетної терапії, це вже слайд був приблизно, слайд, але це є точки прикладення майбутньої таргетної терапії. На жаль, на сьогодні, на жаль, на превеликий жаль, я обвів червоним кружочком, є один таргетна терапія, він, напевно, як святий Грааль, тому що, можливо, це є ключ до успіху. В лікуванні множинної міломи застосовується венетоклакс з венокласс плюс ВД проти помалідомід плюс ВД при рефракторній рецидивуючій анемії, множинній міломі з цитогенетичною тим нюансом. І, власне, видно, що є набагато кращі результати. Резистентна рецидивуюча, знов-таки, зворотня сторона, треба інтенсифікувати. Чому? Тому що ми постійно потребуємо підвищення ефективності. І, напевно, на сьогоднішній момент, напевно, на перший перон виходить імунотерапія. Біспецифічні антитіла та CAR-T цел-терапія – це нове, це нові методи, цікаві. Вони діють на ті епітопи, які ви бачите, як ріжки, як голочки їжачка, стирчать з цитоплазми. Це і БСМА, і GPRC5D, і інші. І якщо зліва ви бачите механізм дії CAR-T-цел-терапії, то справа внизу діє безспецифічних антитіл. От гарний графік справа. Це є смисл такий, що препарат підтягує те лімфоцит до клітини множинної міломи, з'єднується з ними і відбувається викид цитокінів, які руйнують клітину множинної міломи. Цікаві дослідження, CAR-T це терапія, схема, зараз вона починає широко застосовуватись, впровадження цих препаратів. От подивіться, це безспецифічний ІДЦЛ в карма трайлі. Подивіться, що хочу показати. Медіана попередніх ліній 6, від 3 до 16 попередніх циклів протиміломної хвороби, протиміломної терапії. 84% пацієнтів
Тобто рефрактерність до трьох класів препаратів. Тут і інгібітори протеосом, і міди, і антитіла. І подивіться, які шикарні результати. Зараз тут буде видно результати. Це цилтацел, інший препарат. Дуже добра відповідь, більше 94%. Тобто практично майже наближаємося до 100%. Тут ті самі, середня кількість медіани лінії 6 і 88% потрійна рефрактерність до препаратів. Цікаво, медіана виживання 34,9 без прогресії місяців. Єдине, що, от вернуся, перепрошую, багато побічних ефектів. Це так, багато побічних ефектів. Яка ситуація в Євросоюзі? Прошу подивитися на слайд, дуже цікавий слайд. Це є доступні препарати в Єврозоні. Для першої лінії, для другої лінії, для третьої лінії, для четвертої лінії. Єдиний той синенький кружочок, то не зареєстровані в Євросоюзі. Ну, ми не можемо похвалитися такими можливостями, але які є світові досягнення в лікуванні множинної мієломи. Власне, також ви бачите шкалу часову, і червоні рамочки – це те, що є у нас сьогодні в Україні зареєстровано, ми можемо застосовувати. Таке враження, що терапія, ефективна терапія множинної мієломи сувається в сторону імунотерапії і, можливо, буде суватися в сторону таргетної терапії. Рекомендації ви бачили. Це для резистентної рефрактерної мієломи. Для України то, що червоними кружочками позначене. Тут, як уже Уляна Ігорівна говорила, помалідоміт відіграє для українських лікарів важливу опцію. І чому? Тому що ефективний мід третього покоління може долати, власне, резистентність до леналідоміду. Він зареєстрований, доступний в Україні і може використовуватись в схемах. Ви бачили, Уляна Ігорівна наводила цілу низку схем, але найчастіше ми використовуємо помалідоміт з бортезомібом, з дексаметазоном. Тут хороший такий слайд, дослідження Ікарія, ММ. Порівнюється два режими, помалідомід плюс дексаметазон проти ізатоксимаба з помалідомідом і дексаметазоном. Явно, що триплет має перевагу над дуплексом, але у нас ізатоксимаб не зареєстрований. Хоча, подивіться внизу табличка, загальна відповідь навіть на двох препаратах 35 пацієнтів. Це рефракторна резистентна множинна мієлома, лікована двома або більшими лініями і резистентна до леналідоміду. Минуле, сьогодні та майбутнє в лікуванні множинної мієломи. Це свіженький слайд 23-го року. Паліативну еру ми пройшли, хіміотерапію ми проходимо, і ми попадаємо в еру імунотерапії. Тоді деякі пацієнти матимуть таку ж тривалість життя, як і загальна популяція. Це дуже важливий висновок для нас, для лікарів, і для пацієнтів також. Тобто пацієнт буде жити стільки ж зі своєю хворобою, скільки і пацієнт з загальної популяції. Тобто він не помре і не спрогресує від множинної мієломи. Тому, колеги, що відбувається в світі мієломи і куди ми прямуємо в 2024 році? Метою терапії буде досягнення та утримання мінімально залишкової хвороби. Причому, чим більше чи менше 10 мінус ступеня, тим краще. За статусом мінімально залишкової хвороби ми будемо модифікувати інтенсивність, збільшувати, зменшувати, відміняти терапії. Навіть досягнення глибокої МЗХ не дає гарантії від рецидиву. Це так. І будемо адаптувати нашу терапію до стану хворого і до особливості саме його мієломи. І майбутнє, напевно, я не буду категорично казати, але з великою ймовірністю належить до імунотерапії. Імунотерапія, можливо, забере всі інші методи лікування і залишиться єдина
своєму роді. Ну, хочу сказати ще, маю секундочку, що ви знаєте, терапія, курація пацієнтів з гемато-онкологічними хворобами якось зводиться і сходить, ви знаєте, вони були всі різні, різні препарати, різні схеми, а тепер якби то все з'єднується, схлопується так, в таку сингулярність. Тобто відбувається якби одно момент. Тобто ми близькі до того, напевно, світова наука, не українська, на жаль, що буде одна таблеточка і будуть говорити, у тебе що болить? Голова? На тобі від голови. У тебе що болить? Живіт? На тобі ту ж саму таблетку. У тебе що, мієлома? На тобі від мієломи. У тебе що, ХЛЛ? На від ХЛЛ. Гостра лікемія. Напевно, так буде. І дай Бог, щоб то було найшвидше, але все одно, поки то не настало, залишаються лікарі, залишається наше мистецтво і давайте працювати в цьому напрямку. Дякую за увагу.